Друзі, повертаємося у студію файного ранку, тому що до нас уже завітали гості. Що читати від одного Юрка, ми вже дізналися. Так. А як в Україні святкують Міжнародний день перекладача? Чи взагалі його святкують? І як живеться сучасним перекладачем? Сучасним перекладачем ми поспілкуємося також із Юрком, але із Юрком Вітяком. І у нас сьогодні в гостях перекладач, поет і режисер в одній особі. Це, власне, Юрко, про якого ми вже згадали. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаємо тебе. Доброго ранку. То як живеться? Як живеться перекладачеві в 2019 році в Україні, зокрема в Тернополі? Ой, дякую. По-різному. Питання таке, можна сказати, риторичне питання. Ні, ну не риторичне, все-таки відповідь у мене є на нього. А з приводу відзначення Дня перекладача, то не святкую. Для мене переклад – це вже свято. І я зараз на цьому етапі, коли для мене менш важливо якісь зовнішні знаки, менш важливий відгук, а внутрішнє відчуття гармонії, як я почуваюся при перекладі і чи я роблю програму максимум для себе. Якщо я відчуваю, що можна ще щось додати, можна це речення допрацювати, можна ще дописати якусь примітку, гаразд, я все допрацьовую. Для мене неважливий фідбек, тому що є багато перекладацьких підходів, є багато перекладацьких відгуків, тому що комусь подобається художній переклад, комусь подобається якомога простіша лексика. Це теж має багато підтверджень, багато причин. І знайти якусь універсальну формулу в цьому просто неможливо. Тому ти маєш робити все те, що тобі підказують якісь твої навички. Тобто робити той переклад, який тобі хочеться читати. Це найважливіша формула. А зважаючи на те, що час від часу я перекладаю авторів, які все-таки розраховані не для середньостатистичного читача, то в будь-якому разі треба гнути свою лінію. Друзі, я пропоную Юркові похизуватися, я тебе переб'ю, тому що похизуватися є чим насправді. У людини вже 5 перекладених книг, так? Все вірно? 5? Все правильно, тільки про 2 поки що говорити не дуже можна. Добре, з чого все розпочиналося? Яка книга була перша тобою перекладена? Дякую. В мене почалося все дуже, здавалося, спонтанно, хоча я не вірю в збіг. Я повернувся за кордону, я зрозумів, що в принципі, мене тут нічого теж не тримає, в мене була якась дуже така специфічна ситуація. Ну, абсолютно нічого. Я думав, напевне, знову ж таки, саквояж в руки і треба їхати. Але тут трапився дзвінок, вони запросили працювати на телебачення. І поруч з тим запропонували перекладати. І я погодився, але тоді для мене було якоїсь дивної ситуації, те, що мені запропонували перекладати книжку, яка мала сторінку А4, якщо всю книжку роздрукувати. Вона не вийшла друком через певні авторські права, там труднощі, є багато юридичних питань. І я думаю, ну не можна цей переклад зробити погано. Все одно треба зробити максимум, що ти можеш, тому що далі тобі не дадуть іншого шансу. Я взагалі приймаю будь-який виклик, наскільки він не посильним, не здавався би на той момент. Я зробив цей переклад, мені запропонували перекласти ще кілька таких самих книжок в серії. Їм сказали, що ця книжка друком не вийде. Кажуть, от є Бредбері. Ну і тут дуже дивна ситуація, коли тут дитяча література на аркуш 1.4, там А4. І тут величезний роман, який перекладали пан Мокровольський і Митрофанов. Це класики перекладу. І тут я молодий, зелений, і треба якось відповідати. Я сів за перший абзац, я зрозумів, там якась фраза є про Рей Бредбері, нехай усі Віч Констанс. Та, це детектив, до речі, мало хто знає, що Бредбері був не тільки фантастом. Але ще і його книжки іншого типу, іншого жанру стилістики не поступаються. Просто важко переконати його читача, в нього вже підтягнута аудиторія, так би мовити. Я сів за цей абзац, і я розумію, боженько, я розумію кожне слово в цьому реченні, але це дуже складно передати українською. Я зрозумів, якщо я зараз здамся, я більше до цього не повернуся, цього більше не буде. Я сидів, обдумав. Скільки часу пішло на той перший абзац? На той перший абзац пішло 1-2-3, тому що я просто переписував, і мені не подобалося, і не подобалося. Я в тому плані перфекціоніст.
А потім, коли я здужав, я зрозумів, ні, далі буде. Ну, але зазвичай Брейдбері я перекладаю півроку, тому що це інтелектуал, і треба вловити якісь моменти, які може непідготовлений читач випустити просто з уваги. Тобто, якщо ми думаємо, що там якесь звичайне прізвище або звичайна назва там концерної банки, то за цим всім стоїть реалія. Чи навіть, даруйте, але натуралістична річ, коли там був туалет, він мав певну назву, виявилося, що це портативний такий туалет, і він був розрахований суто для солдатів і створений, власне, в мілітарний час. Тобто на з'ясування цих реалій доводиться затрачати дуже багато часу. Там переглянути стрічку іноді. Якщо там звучить Гершвін в першій частині, композитор, який, батьки якого родом з України, який став провідним композитором американської консерваторії, його вивчають як основоположного, то я слухав музику, коли перекладав ці фрагменти. Тобто по-іншому просто ніяк. Тобто це такий момент інтермедіальності. Це не просто переклад слова, це переклад сенсу, переклад епохи і відчуття цієї епохи. От я хотів, от ти це зараз розповідаєш, а перед тим в мене вже виникло питання. Арсенал перекладача, що повинно бути під рукою, ти зараз назвав, і аудіозаписи, і це повинні бути словники. Ти навіть, мабуть, візуально маєш знати, як виглядали ті чи інші якісь характерні притаманні тому, що описує автор, чи декорації, чи це вулиця, чи це епоха. Що в тебе під рукою зазвичай, коли ти перекладаєш Бредбері, припустимо? Так, скажімо, на похваті завжди дуже багато усього. Перш за все, це словники. Це понад 10 словників. Тому що, якщо хтось каже, боже, що там перекладати Бредбері, та ж я його читаю, там нормально. Питання в тому, чи ви вихоплюєте абсолютно все, що маєте вихопити з цієї книжки, тому що є багато сленгу, є багато урбаністики. Я спілкуюся із носіями мови з Австралії, Британії і Америки. Я постійно намагаюся тримати руку на пульсі, тому що Бредбері любив якісь повороти, скажімо, які не притаманні взагалі літературному мовленню. Це треба завжди ідентифікувати. Легше набагато з дитячою літературою, але я хочу розвінчати міф, мовляв, дитячу літературу перекладати легко. Ні, зараз працюю, в жодному разі я зараз працюю над однією книжкою австралійської авторки, яка свого часу, авторка, власне, стала популярною, книжка бестселером, і там є фрази, які вона придумує сама, і які дуже складно спершу виявити, тобто треба розбирати ще, що слово виявляти, там де є якийсь додатковий суфікс, і яке значення він може мати. Мені дуже подобалася книжка «Музей крадій», власне, це серія хранителів. Просто коли я біг додому, там годині бувало 10, 11, 12, я ще сідав за переклад цієї книжки, я ніколи не читаю книжку перед тим, як сісти за переклад, тому що втрачається інтрига. А для мене там діти, які були в тій історії, вони ставали якоюсь частиною моєї дійсності. Тварини, які там існували, фантасмагоричні, вимальовувалися в моїй уяві. І мені іноді навіть здавалося, коли там є собака-перевертень, що цей собака десь може там скрастися, бо я не люблю безхатченків собак. Тобто, як не люблю, я їх боюся просто. Це моя фобія. А з приводу книжки «Зелені тіні, білий кит», вона стала свого часу неоднозначною, тому що критика розбилася на два табори. Так, власне, з приводу літературознавчої критики. Одні вважали, що це такий посередній твір або навіть поганий, ницей, а інші вважали, що це вершина, вінець творчості Бредбері. Власне, про перекладацький арсенал там є дуже багато історичних реалій, є багато мистецьких реалій, тобто постійно витягують різноманітні полотна, і ти мусиш виявляти якусь стилістику, бо там є там порівняння. Там були, у ірландок були, була шкіра кольору, як натурниць ренуарівських полотен. І ти мусиш в будь-якому разі переглядати дуже багато полотен, програм для того, аби написати слушний коментар. Та так, щоб воно візуалізувалося. І є там стрічка от з Чарлі Чапліном, момент з Чарлі Чапліном, коли там Чарлі Чаплін біжить там і, ну, там якийсь фрагмент є в Бредбері, я не відтворю зараз,
Але, власне, я мусив переглянути цю стрічку для того, аби написати коментар, що ж, власне, відбувається. Тому що Бредбері робить тільки штрихи і закликає нас до певної гри в асоціацію. Тобто глядач, читач повинен собі уявляти це все? Повинен. Насправді це надзвичайно цікаво, так, але, на превеликий жаль, ефірний час – це така річ, яка має певні рамки. Наостанок хочу у тебе запитати, для тих людей, хто, можливо, не знає, що таке перекладацька діяльність, хто такі перекладачі, топ-3 якості, які обов'язково мають бути у перекладача, так, аби він був класним перекладачем, зрештою. Не знаю з приводу класності, а знаю з приводу того, що я роблю. Це програма «Максимум». Ти не можеш перекладати або як. Це вміння поставити себе на місце читача. І це особлива увага до деталей. Я не маю що додати, хоча розумію, що тут ми не зачепили навіть якоїсь десятої частинки всієї суті перекладацької професії, але сподіваюся, що нам вдасться поспілкуватися поза кадром і якомога більше і ретельніше дізнатися про перекладацьку справу в Україні. Нашим телеглядачам хочу єдине тільки нагадати, що спілкувалися ми на сам кінець нашого ефіру з гостем студії Юрієм Вітяком, перекладачем, поетом та режисером. Юра, дякую тобі. Спасибо. На жаль, обмаль часу завжди ефірного не вистачає обговорити. Дарита, я хочу вам подарувати книжку «Зелені тіні і білий кит». Але тільки з підписом. Домовилися. До вас було багато приємних тіней. Спасибі. Нашим телеглядачам просто настирливо рекомендую придбати цю книгу, прочитати і переконатися, що автор і що перекладач – це просто історичні постаті.